Я тільки що прийшла з манікюру. Я записалася через Інстаграм. О, вибачте за цей горщик. Зараз ось так. Я сама записалася через Інстаграм салону. У них там було віконечко на манікюр. І ось я приїхала. Мені зробили манікюр. Мені зробили його годину. Це звичайний обрізний манікюр, але я попросила ще зробити покриття шелаком. На що мені сказали, що в них немає часу, і мене записали тільки на 1 годину. На що я відповіла, що мене не запитували, що саме я хочу робити з нігтями, і не питали, скільки часу мені потрібно. Так як прийшла інша клієнтка, я вже не стала якось сперечатися і просто пішла, і мені зробили просто такий прозорий звичайний лак укріплюючий. І коли я прийшла додому, мені чоловік і мої батьки кажуть: а чому ти не відстояла свою думку? І я тепер думаю, чи правильно я зробила, що пішла. Мені цікава ваша думка. В цій ситуації винна я, що не проговорила, що я хочу саме зробити з нігтями перед записом. Або ж адміністратор, яка не запитала мене, на які процедури я записуюсь і скільки мені потрібно часу. Ви гляньте, яка краса у нас в лісі. Але і тут можна відслідковувати діяльність людини. Ви бачите, вже повирівали, ма з корінням прямо покидали. Ой, конвалія, мій улюбленіший аромат. Які ж вони гарні. Поїхали ми, називається, в фору за одним молочком на маршрутці і набрали цілий пакет. Добре, що міцний. 767 гривень. І зразу видно, що більшість з цього набрав малий. Гляньте, я отримала посилку на новій пошті, і вона виглядає дуже неправильно. Але насправді це просто вітамін С, щоб чистити блонд. А ще тут хтось забув телефон. Я в нинішній час боюсь його чіпати, тому написала в групу села. Гляньте, який гарний каштан на зупинці. Ну, краса ж. Сьогодні у нас по-багатому. Я тільки клала дитину спати. Ось хто кричить. Сьогодні роблю котлетки. Тут у нас м'ясо свинина. Ось вона. Четвертинка цибульки, один зубчик часника, хмелі-сунелі трошки посипала і м'якушка батона. Вирішила трошки додати олії, бо це все ж таки філе, воно може бути суховата вирізка ця. І сіль, звісно. Нагадую, що в мене є на каналі окремий плейлист з рецептами. Зараз будемо смажити. Завжди додатково тушкую ще в духовці, так вони будуть соковитішими. Сьогодні у нас було в планах потрапити все ж таки до Міжугір'я, але всі обставини сьогодні проти нас. Я навіть встигла вранці помити голову, зварити борща на всю сім'ю і для гостей, якщо вони прийдуть до нас на вихідних. Але чоловік спав до 11-ї, я його розбудила, тому що сьогодні вихідний, дайте йому поспати. Як тільки я все ж таки розтормошила чоловіка, він згадав, що сьогодні повинні були привезти воду вранці, але її не привезли, тому що водовоз запізнюється. Нам, виходить, потрібно буде чекати, мабуть, до обіду, поки її привезуть. Коротше, план буде наступним. Ми малого сьогодні не кладемо на обідяний сон, а їдемо, скоріш всього, в Феофанію. Якщо у нас, звісно, все вийде. Я раніше не знала, що калина цвіте ось так. Нам, мабуть, пахне? Начебто ми зібрались, але вже на годиннику початок третьої. Приїхали, взяли собі одразу кави. Ну що, догадайтесь, нас набрав через 5 хвилин після кави водовіз. Це виходить якийсь влог цікавих історій. Вибачте, я захекана, бо бігаю за малим на самокаті по всій Феофанії. Щодо манікюру, подивіться, будь ласка, на мої нігті, минув вже тиждень із нього. Чи нормально виглядає кутикула? Не то, щоб я жалілась, але зазвичай я роблю собі обрізний манікюр. Цей раз мені зробили апаратний фрізою. Чи так повинно бути, чи ні? Це, здається, храм Пантелеймона. Сьогодні неділя, і ми нарешті вибралися до Міжугір'я. Подивимося, наскільки нас займе дорога, чи ми встигнемо по графіку малого. Я сьогодні за таким от макіяжем, до речі, олівчик такий бузковий від Глембі. Ну просто шикарний колір, мені дуже подобається. Гляньте, там маленьке оленя.
Всі його фотографують, зараз він з дерева сховався. Гляньте. Тут прям дуже гарно. Мені здається, тут кожен куточок — це локація для інстафоток. Ми нарешті тут. 2 місяці очікування дитиною, і ми дійшли. 100 гривень вхід окремо від входу в Міжгор'я. І, в принципі, не дуже велика виставка, але малий у захваті. Як на мене, ось ця машина найкраща. Вона дуже красива, це Chevrolet Impala. І ось ця ще улюблена, прям як з фільмів американських. Поліцейська академія чомусь згадала. Дівчат, у мене до вас іще питання. Хто спробував косметику для волосся від Joico? Моя майстриня, яка мені фарбувала волосся, рекомендувала записатися на реконструкцію, і вони роблять її на косметиці Joico. І кажуть, вона суперкласна. Не знаю, варто мені це робити. Коштує це на моє волосся 1200 гривень. І я не знаю, варто і воно того чи ні, тому що мені сказали, що потрібно 3 процедури, а потім кожен місяць ще повторювати. Коротше, по ціні це виходить так нормальненько. І мені цікаво знати, може хтось вас уже пробував, чи дійсно це того варто. Коротше, я знов притарабанила сумку з Юску, взяла те, що потрібно змінювати періодично. Я про... Ой! Серветки. Прищепки. До речі, дуже симпатичні. Ось такі гарненькі полотенця для кухні. І найголовніше, це ось таке от дзеркало на ніжці, якраз для моїх відео з макіяжем. Я розкладу його, покажу вам. Воно, як по мені, дуже зручне. І показую, як виглядає дзеркало. Так, ось така краса на підставці. Воно симпатичне, але дуже мацається руками. І прям дуже видно відбитки на ньому. Я вже прям бачу плями тоналки. Але воно якось надихає до якогось догляду та макіяжу. До речі, моє місце для зйомки – це просто підвіконня. Завжди найкраще світло природнє. Сьогодні приїхали в парк від нас неподалечко від нашого села. І мене дуже дивує зараз, приємно дивує, звісно, що зараз багато нових парків і взагалі багато місць, де можна відпочивати з дітьми. І все дуже зараз охайне, все дуже чистеньке. Останнім часом чомусь немає натхнення знімати влоги. Ми, в принципі, нікуди так і не їздимо, а тільки по якимось паркам малого забавляти. Але я бачу по статистиці, що вам подобаються ці влоги. Для мене це загадка, звісно, але пишіть, будь ласка, в коментарях, які типи відео вам подобаються. Влоги або огляди, або макіяжі. Коротше, я буду до вас дослухатися, звісно. Апдейт по помідоркам чері. Сьогодні вже висаджуємо відкритий ґрунт. Ось так от вони підросли. От які мої красунчики. Кожного свій город, так? Підготували місце. Поряд з основним городом будуть рости. Не спіши. Нам знайомі подарували велосипед. Дякую, Іра, якщо дивишся цей влог, привіт тобі. Мені досі не віриться, що він такий дорослий. Це якийсь сюр. Сьогодні у нас ранок розпочався не з кави. Ми сьогодні хоч і прокинулись рано, але вже жарить так добряче. Зараз ми все полили вже. Трошки відпочинемо в затінку і підемо, мабуть, десь прогуляємося в лісі, де трошки прохолодніше. До речі, купили ось такі от подушки. Купляли ми їх в Юску. Одна коштувала менше 100 гривень. І це дуже прикольно, на них дуже приємно сидіти м'якенько. І ще, що стосується городу, у нас скоро будуть розпускатися квіти. І я зараз почала дивитися 2-й сезон «Ферми Кларксона». Хто не дивився, рекомендую. Взагалі ми з чоловіком фанати Топ-Гіру і Джеремі Кларксон. Ви, напевно, передивилися всі сезони разів так 3. І оця от серія з фермою дуже класна. Хто не бачив, рекомендую, гляньте, для настрою. Я багато чого дізналася, і, боже мій, робота на фермі – це така праця.